Сьогодні очільник Кремля разом із дружиною з'явилися на балеті «Есмеральда». Ми щойно отримали ці кадри. Першу леді Людмилу Путіну останнім часом не часто можна було зустріти на публіці. Тому не дивно, що після балету журналістів зацікавило, а де ж вона, власне, була. І приголомшливу відповідь вона озвучила телеканалові «Росія». Перше російське подружжя зізналося, вони вже більше не пара. За словами російського президента, за обопільною згодою їхній шлюб офіційно добіг кінця. Це так. Вся моя діяльність, вся робота зв'язана з публічністю, з абсолютною публічністю. Кому-то це подобається, кому-то ні. Але є люди, які совершенно з цим не совместимы. От Людмила Олександровна отстояла вахту 8 років, вже 9, навіть, да? 9 років. Так що, в общем, це спільне рішення. Це дійсно було наше спільне рішення. И наш брак завершен в связи действительно с тем, что мы практически не видимся. Владимир Владимирович полностью погружен в работу, дети наши выросли, они живут каждой своей жизнью. В общем, так сложилось, что у нас у каждого своя жизнь.